Як зібрати трамвай з нуля? Таємницю відкривають працівники «Запоріжжяелектротрансу». Наприклад, в цьому цеху починають збирати колеса. Їх беруть зі старих вагонів, ремонтують та дефектують. Чотири осі повністю підготовлюємо. Ребята все роблять, знімають підшипники, дефектують всі комплектуючі, що будемо отримувати нове. І з цих матеріалів будемо, значить, збирати чотири редуктора. Тобто, це є первоначальний, значить, перший етап для зборки тележок. Далі робота починається вже на іншій ділянці. А у цьому цеху відбувається збірка двигунів. Процес цей довгий і може тривати близько місяця, кажуть працівники. Щоб зібрати один двигун, треба 100 робочих годин. Працює без перерви і слюсар Валерій Якимов. Як сам каже, роботу свою любить, тому що працює на користь міста. Робота така звичайна, не сильно складна, нормальна робота. Приходить двигатель, ми його розбираємо, робимо ремонт, знову збираємо, відправляємо для дальнейшої експлуатації в роботі. Після того, як колеса та двигуни відремонтовані, на візочок ставлять нову кабіну. Її чекають із Чехії. Вона буде виглядати ось так. Аналогічні трамваї вже купили в Києві та Одесі. В частности, в город Одессу ездили наши специалисты, тоже посмотрели, ознакомились, переняли кое-какой опыт. И что я еще хотел сказать, что экономия из городского бюджета с этого трамвая составит около 9 миллионов гривен, так как этот трамвай выходит 6 миллионов, а новый трамвай это где-то 15 миллионов гривен. Перший новий вагон у Запоріжжі з'явиться вже наприкінці року. У 2017 році комунальники планують оновити ще 5 трамваїв. Костянтин Андрієв, Олег Стокольський, телеканал Z.